Тетяна Білова працювала у кафе. Коли в Україні оголосили карантин, жінка тимчасово втратила роботу. Прийшла до Миколаївського обласного центру зайнятості, щоб стати на облік та оформити грошову допомогу. Зараз, поки карантин, тимчасово безробітна. Працювала неофіційно. Добре начебто і заробляла. Зараз, поки закрили нас і немає роботи, тому хочу дізнатися і стати на облік хоча б по безробіттю. Дізнавшись про розмір грошової допомоги, Тетяна Білова говорить, навіть 1000 гривень недостатньо, щоб задовольнити мінімальні потреби. У мене, наприклад, комуналка складає десь близько 2000, тільки комунальні послуги. На харчування одній, я думаю, 1000-3 мені б вистачило на місяць. Але у мене є ще донька, яка у декретній відпустці, і двоє дітей маленьких, 3 роки і рік. Збільшення грошової допомоги відбулося згідно постанови правління Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України, яка набула чинності 18 квітня 2020 року. 1000 гривень платитимуть за весь період карантину, тобто починаючи з 12 березня, говорить заступниця директора Миколаївського обласного центру зайнятості Людмила Алпєєва. Людина, яка не працює, залишилась без роботи з якихось причин або давно не працювала, вона може прийти до нас в будь-який центр зайнятості, це міський або філію Миколаївського обласного центру зайнятості, або в онлайн-режимі, або в електронним зв'язком, у кого є там телефон або є електронна пошта, вони можуть надіслати 2 заяви, спрощена у нас сьогодні система прийняття заяв. Заява на статус і заява на допомогу по безробіттю. Збільшення мінімальної допомоги безробітним стало можливим завдяки зменшенню інших видатків. У нас призупинені сьогодні наші виплати на активні програми. Ситуація дійсно така складна. Ми сьогодні не працюємо в тому плані, не видаємо одноразову допомогу на відкриття підприємницької діяльності. Ми призупинили ці виплати, громадські роботи, компенсація єдиного внеску. І сьогодні фінансуються тільки видатки по статті «Допомога по безробіттю», «Допомога по безробіттю на поховання» і також «Часткове безробіття». Мінімальна грошова допомога безробітнім становитиме 1000 гривень протягом усього карантину, а також діятиме 30 днів після його закінчення. Також змінилися умови для людей, що пішли з роботи за власним бажанням або за згодою сторін. Відтепер вони отриматимуть допомогу одразу, а не через 90 днів з моменту подання заяви до центру зайнятості.